Художник Максим Максимів приїхав на фестиваль зі Львова. Чоловік розповів, що втратив ногу на війні, служив у 47-й окремій механізованій бригаді. Максим – художник. Разом з дружиною, каже, започаткували керамічну майстерню. Свої роботи подружжя привезло й у Тернопіль. Я думаю, що добре. Це люди проводять час, якось комунікують між собою. Дружина Максима Наталія малює на кераміці та склі, а ще започаткувала проєкт «Суперкиця», щоб зібрати кошти на сучасний протез для чоловіка. Частину коштів подружжя перераховує на потреби військових. Це в нас суперкиця, бачите, вона має протез, тобто киця покликана привернути увагу до людей з ампутаціями, людей, які втратили кінцівки. Іван Космина із села Вільхівчик Гусятинської громади приїхав на фестиваль на мотоциклі. Мотоцикл свого діда Іван разом з друзями переробили для потреб людей, які пересуваються на кріслі колісному. Учасники мали можливість покататись на цьому мотоциклі. Моя ціль – показати суспільству, що інвалідність не є перешкодою для мотоподорожей. Минулого року ми їздили на полонину з Трешори, а цього року – це поїздка в Тернопіль на цей фестиваль. Тернополянка Наталія Чухарська вперше бере участь у грі боча. Це рухлива гра з м'ячами, яка входить до переліку паралімпійських видів спорту. Дуже цікаво і поспостерігати, і пограти трошки, і руху більше, і настрою додається. Дворазова чемпіонка України з боча Ольга Усата приїхала з Коваля Волинської області. Вона є співорганізаторкою фестивалю «Файно без рамок». Наша громадська організація «Асоціація осіб з інвалідністю «Добродія в дії» активна, скрізь приймає участь не тільки в житті спорту, а й в мистецтві також. Бар'єри є скрізь, у всіх містах, але ми стараємося, активісти, люди, які переміщуються на кріслах колісних, прибирати ці бар'єри, підказувати, допомагати. Долати бар'єри намагаються й у Тернополі, каже співорганізатор фестивалю тернополянин Тарас Хоміцький. За його словами, щоб створити умови для людей на кріслах колісних, на літній сцені у парку Шевченка облаштували пандус. Для того, щоб легше було організовувати культурні фестивалі, взагалі любі заходи чи різної направленості, дуже важливо, щоб було безбар'єрне середовище, для того, щоб була безбар'єрна інфраструктура, доступ до сцени, доступ до, наприклад, санітарних приміщень. Інклюзивний мистецький фестиваль «Файно без рамок» у Тернополі організовують вперше, розповідає організаторка та керівниця проєкту «Мистецтво без рамок» Наталія Овсейко. За її словами, на захід з'їхалися більше 100 учасників та гостей із 4 областей України. У програмі фестивалю – творчі майстер-класи, спортивні ігри, перегляд фільмів, тренінги, концерти та виставки майстрів, каже Наталія Овсейко. Ми дуже хочемо, щоб наше місто було доступним для всіх. І взагалі мета нашого проєкту – це не адаптовувати людей з інвалідністю в суспільство, не інтегрувати їх в суспільство, а навпаки суспільство готувати до того, що воно має бути інклюзивним, доступним, вільним. Це якраз місце такого, як ви кажете, спілкування і знаходження спільних інтересів, нових якихось знайомств. Наталія Овсейко каже, у планах зробити фестиваль щорічним. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.